Кожен місяць починається з апаратної наради у міськвиконкомі, на якій керівники звітують, а також підіймають актуальні питання. Першою слово взяла Олена Грищенко, голова окружної виборчої комісії по округу номер 64. Вже неодноразово розповідаю про вибори, які відбулися у нас в окрузі. І без хвилювання згадувати це не можу. Таких виборів у Коростені ще не було. Посилена охорона спецпризначенців, подання до суду, ймовірність перерахунку, а то й перевиборів та врешті перемога в апеляційному суді. Міський голова наголосив на стійкості голови ОВК, а історію з судами назвав неординарною ситуацією, яка виникла на пустому місці. Подивували Україну, особливо коли маски шоу то демонстрували. Ну, це така, на мою думку, клоунада. Саме цікаве дітям було, що ми бачили вертольот і автоматчик. Оце за це спасибо міністру внутрішніх справ. Наступний звіт від начальника Яструбу – це комунальна установа охорони громадського порядку. Її фахівці охороняють кладовище, спортивні майданчики, чергують у міськвиконкомі, патрулюють під час масових заходів. Питання стихійної торгівлі, вилучення з вулиці нетверезих громадян та транспортування небіжчиків також у компетенції Яструбів. Останнє – основна причина, чому люди звідти звільняються. Залежені, напіврозкладені – це і вишельники, і потопельники, і обгорілі. Після пожеж, бомжі, різні ДТП, коли останки людей збираємо на шосе, асфальті, будемо так говорити. Без противогазу цю роботу в нас робити дуже тяжко. Тому люди не хочуть працювати. Уходять, тому і така плинність кадри. Середня зарплата у працівників Яструбу – 7145 гривень, без нарахувань. Середній вік – 52 роки. Ще один аспект роботи установи – запобігання замерзанню у морози громадян. За звітний період за таких умов допомогу отримали понад 200 людей. В народі Яструб називають витверезником. На відпочинок з вулиць за останні 7 місяців було забрано понад 400 осіб. Один чоловік потрапляв до закладу 22 рази. Значить, яка категорія у нас знаходилась? Пенсіонери – 40 осіб, 212 – тимчасово непрацюючі, 43 – працюючі, іногородніх – 35. На жаль, в цьому році є тенденція частішого потрапляння осіб жіночої статі. 39, в тому році 28. Наступний виступ Тетяни Кереселідзе. У центрі позашкілля, який вона очолює, все добре. Гуртки працюють, фахівці центру проводять яскраві заходи для дітей і підлітків протягом всього року. Беруть активну участь в житті міста, а вихованці за останній рік привезли 57 призових місць з різних конкурсів. Проблема позашкілля – час розширяти горизонти. Як і малій дитині для розвитку потрібно більше місця, уваги та турботи, так і центру позашкільної освіти потрібно розвиватися, збільшуватися. Кожен педагог-позашкільник – це неповторна особистість, яка своїм особливим талантом заохочує дітей до навчання та творчості позашкільний, позаурочний час, виховує своїм прикладом творчу та неповторну індивідуальність дитини. Дякую. Міський голова традиційно взяв слово наприкінці апаратної наради. Оголосив, що виробництво у Коростені падає мінус 20%. Будемо надіятися, що це якби літні місяці, вони не дуже там у нас на профілактику ІМДФ стає, там проблеми по ЖБШ, причому такі надумані з точки зору Укрзалізниці, там абсолютно можна працювати нормально, ну, ЖБШ вже запрацював, але от таких потрошки цих проблем і, на жаль, картина не саме краща. Серед найближчих планів міський голова анонсував засідання виконкому, професійні свята, які у Коростені щороку не лишаються поза увагою. Це День будівельника 11 серпня та День підприємця 1 вересня. 29 серпня заплановано провести сесію Коростенської міської ради.